Щороку у першу неділю листопада, згідно указу президента України від 13 квітня 1999 року, в державі відзначають День працівника соціальної сфери. Цьогоріч професійне свято соціальних працівників припадає на 6 листопада. Влада Сумської громади разом з Департаментом соціального захисту завжди усвідомлювала важливість підтримки соціально незахищених верств населення. А після російського вторгнення востребуваність в допомозі цим людям збільшилась в рази. Міська влада розуміє проблемні моменти, які зараз виникають у людей, і ми разом з захистом завжди займаємося підтримкою, соціальною підтримкою всіх верств населення. Це не тільки видача гуманітарної допомоги, хоча це дуже актуальне питання на сьогодні. Після початку російської агресії ми щодня займаємося тим, що ми знаходимо наших помічників, наших волонтерів, ми знаходимо громадські організації, ми знаходимо фонди, ми спілкуємося з ними, ми все ж таки шукаємо можливості допомоги соціальної підтримки всім верствам населення. Це не стосується безпосередньо самих програм соціальної підтримки, тому що у нас є програма «Милосердя», у нас є програма підтримки учасників бойових дій, у нас є програма підтримки також всіх верств населення, в тому числі, от ми зараз на території центру Берегиня знаходимося, центру соціальної допомоги і підтримки Берегиня, це допомога людям поважного віку, похилого віку, пенсіонерам, тим, хто безпосередньо потребує пільгової категорії населення, тим, хто безпосередньо потребує першої нашої підтримки і допомоги в ці складні часи. І ми не кажемо тільки про, наприклад, тільки про продуктові набори. Ми кажемо також і про памперси, ми кажемо також і про одяг, ми кажемо також і про обладнання, ми кажемо про підтримку всього необхідного і про програму «Соціальний хліб». І це все ми об'єднуємо в єдиний такий порядок, в єдиний такий в єдиний напрямок соціальної підтримки. Тому що дійсно бюджетними коштами ми не всі питання соціальні можемо закрити. І придбання соціального таксі, яке працює кожен день. І сьогодні от ми вручаємо також і людям потрібне обладнання, і людям з інвалідністю коляску вручаємо, і памперси вручаємо. І це і роздаємо також всю допомогу, яка надходить від благодійних фондів. Ми це робимо разом, і ця робота триває щодня 24 години на добу, 7 днів на тиждень, тому що ми розуміємо, в яких умовах деякі люди зараз знаходяться, тому що хтось виїхав з рідних, хтось залишився сам, хтось залишився без підтримки, хтось залишився без роботи, хтось залишився в складних умовах зараз знаходиться, у когось є проблемні моменти. Ми закликаємо всіх, ви звертайтеся в соціальний захист, ви звертайтеся на Харківську 35, звертайтеся безпосередньо до мене, тому що є програми соціального підтримки, є відповідні порядок реагування на відповідні звернення, тому що якщо у вас є проблема, не залишайтеся зі своєю проблемою наодинці. Ми для цього і працюємо і в центрах надання нашої соціальної допомоги Берегиня, і в центрах підтримки учасників бойових дій, центр реабілітації наш, який знаходиться на вулиці Герасима Кондратєва. Саме всіма цими напрямками ми хочемо всім дати зрозуміти, що у нас є величезна, одна на єдина на всіх проблема. І трагедія – це, друзі, війна. І в цей час багато людей все ж таки потребують об'єднання, підтримки. І ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що міська влада для цього і працює. Всі працівники не тільки для підтримки життєдіяльності, і комунальники наші для цього працюють, а також і соціальні працівники працюють для того, щоб прийти до когось в родину, прийти до когось в квартиру, приїхати до когось в будинок, запросити саме в місця спілкування на Харківську 35, в центр Берегиня, в центр учасників бойових дій, в інші місця, де працюють структурні підрозділи Сумської міської ради для допомоги. І пріоритет в цьому по підтримці кожної людини – це соціальна допомога, соціальна підтримка. У Сумах було розроблено і працювала велика кількість програм соціального захисту населення. Після 24 лютого 2022 року кількість людей, яким потрібна допомога, зросла.
ті люди, які опинилися в складних життєвих умовах, ті люди, які переїхали з одного міста в інше і сьогодні приїхали до нас, змінив своє місце проживання, це внутріпереміщені особи, як ми їх називаємо, вони отримують від нас гуманітарну допомогу від міської ради, але це безпосередньо не тільки від міської ради, а в співпраці з міжнародною фундацією АВСІ, це італійський фонд, ми вже працюємо не один місяць і можу вже констатувати той факт, що у нас більше 11 тисяч наборів наш соціальний захист видав саме внутріпереміщеним особам, які потребують сьогодні нашої підтримки і допомоги, які з'явилися таких складних життєвих умовах і змінили місце проживання. І таких осіб на даний час в нашому місті більше 20 тисяч. Ми розуміємо свою відповідальність, ми розуміємо, яка потрібна допомога. Ми намагаємося робити їм доставляти і надавати їм гуманітарну допомогу, продовольчі набори, але також ми і надаємо і психологічні послуги, ми підтримку надаємо різними послугами нашими соціальними, нашого соціального захисту, нашого департаменту, наших центрів берегіння і центр учасників бойових дій по всіх програмах. Ми розуміємо, що людям потрібна допомога, і ми це будемо робити і в подальшому, щоб допомагати людям, все ж таки, коли вони отримали другу домівку, ми намагаємося, щоб це було комфортно, уютно, і вони розуміли, що наша підтримка завжди їм буде. Більше половини сімей Сумської територіальної громади охоплені системою соціального захисту в частині отримання різних видів державної допомоги, компенсацій, житлових субсидій і пільг. Головним завданням є департаменту соціального захисту, це перш за все опіка родинами, які залишилися в складних життєвих обставинах, також одиноких людей, дітей, які потребують цієї соціальної уваги. І саме головне, що я хочу сказати, так, навантаження дуже велике на працівників, бо у нас внутрішньо переміщених осіб на сьогодні складає тільки з 24 лютого вже зареєструвалось 19 тисяч людей. Це надається тут оформлення документів, щоб люди могли отримати виплати. Зразу з організації АВСІ благодійною створені такі умови, надається благодійна допомога, вони отримують пакети з гуманітарною допомогою. Прийшовши сюди, вони отримують зразу. Також потім йде обслуговування мешканців на дому центром берегіння. І цих людей одиноких збільшилось, кому потрібна увага. І я саме головне хочу сказати і подякувати працівникам соціального захисту, всім працівникам соціальної сфери, побажати їм теж міцного здоров'я, бо вони все це переносять через себе. Це покликання душі, це все йде від серця. Люди працюють практично в 2-3 зміни, щоб створити ці умови для людей, які потребують соціальної уваги. Я бажаю їм теж міцного здоров'я, вітаю їх всіх з професійним святом і сподіваюся, що Україна переможе, буде мир і все буде у нас стабільно в нашому місті, в нашій державі. Війна повністю перебудувала наше життя, говорить Світлана Маринченко. Але працівники департаменту соцзахисту ні на хвилину не припиняли роботу, надаючи допомогу всім, хто її потребує. І хоч переважна більшість з них – жінки, говорять, так, було страшно, але розуміння, що ніхто, окрім нас, людям не допоможе, заставляло йти і робити свою роботу. Понад 50% сімей міста, а це 57 тисяч, охоплені системою соціального захисту. Це отримання державних соціальних допомог і місцеві гарантії, які фінансуються виключно за кошти бюджету громади, і санкурортне лікування, і забезпечення технічними засобами реабілітації, тобто опіка всіми пільговими категоріями населення нашої громади. Наразі велика увага приділяється внутрішньо переміщеним особам, яких в нашій громаді вже майже 20 тисяч осіб. Наразі ви бачите, який прийом здійснюється власників житлових приміщень, які безкоштовно прихистили в своїх жилих приміщеннях внутрішньо переміщених осіб і оформлюють відповідну компенсацію. Основні ще моменти і пріоритети в нашій роботі – це забезпечення гуманітарної допомоги, яка надається і міжнародними організаціями, і благодійними фондами нашої держави. Наразі працюємо з міжнародною фундацією АВСІ, і внутрішньо переміщені особи, які звертаються для взяття на облік, отримують безпосередньо продуктовий набор в департаменті. Є домовленість, і внутрішньо переміщені особи, які отримали такі набори протягом червня-серпня поточного
поточного року, вдруге звертаються за цими наборами. Наразі сьогодні буде також вивантаження цієї продукції і буде забезпечення даної категорії населення. За весь час від першого дня війни департаментом було організовано моніторинг потреб наших мешканців громади в отриманні гуманітарної допомоги. Організовано роботу так званого кол-центру, на якому працювали працівники і отримували відповідні дзвінки щодо потреби в гуманітарній допомозі. І як наслідок сприяли в їх забезпеченні. Ми співпрацювали з головним гуманітарним штабом Пресумської ОВА, з першим сумським гуманітарним штабом і безпосередньо департаментом видано або сприяли видачі майже 7 тисячам громадян цих продуктових наборів. Зокрема, це одинока проживаючі особи, особи з інвалідністю, багатодітні родини, малозабезпечені родини та тощо. В управлінні у справах дітей головним було і залишається надання комплексної допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, та дітям, які опинились в складних життєвих обставинах. Основне на сьогодні у нас – це своєчасне виявлення дітей, які залишились без батьківського піклування, дітей, які в складних життєвих обставинах. Тому з початком воєнної агресії було у нас проведено 175 обстежень сімей і надана комплексна допомога цим сім'ям і дітям з цих сімей. На жаль, але 12 дітей у нас було вилучено і вжито крайні заходи до цих батьків. Це позбавлення батьківських прав або відібрання без позбавлення батьківських прав. Діти у нас на сьогодні намагаємося ми не влаштовуватися до закладів інституційного догляду. Цих закладів, в принципі, у нас зараз і немає, вони в евакуації. Тому влаштовуємо до сімейних форм виховання. Є у нас патронатні сім'ї, які приходять нам завжди на допомогу. Це у нас 5 патронатних сімей на сьогодні функціонує в нашому місті. І за весь час в цих сім'ях у нас перебувало 24 дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Цим дітям була надана комплексна допомога як психологічна, так і медична, так і просто сімейне оточення для цих дітей. Щодо дітей-сиріт, то сьогодні на обліку у нас перебуває 312 таких дітей-сиріт. І намагаємося за 8 місяців, ми надали 3 тисячі наборів, це і продукти харчування, це і засоби гігієни, це постільна білизна, медичні препарати цим нашим сім'ям. На сьогодні у нас евакуйовано 116 дітей, серед дітей позбавлених батьківського піклування, але діти повертаються, сім'ї повертаються і також всім сім'ям ми надаємо допомогу. Ця допомога вся була надана завдяки нашим благодійникам, з якими ми співпрацюємо. Ну, перш за все, це перший сумський гуманітарний штаб, це благодійні організації, це у нас і місто Львів партнери, це місто Немирів. Намагаємося і далі поповнювати, скажімо так, ті запаси, які у нас є, для того, щоб завжди могли надати допомогу тим сім'ям, які цього потребують. Також на обліку зараз у нас перебуває 69 дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройної агресії. Це діти у нас з Луганської і Донецької області. На жаль, але до законодавчих актів не були внесені зміни, і тому на облік ми беремо лише дітей із цих двох областей. Але у разі, якщо у нас є така допомога, яку ми можемо надати, то ми надаємо всім дітям внутрішньопереміщеним, які до нас звертаються. Комунальна установа «Сумський міський територіальний центр соціального обслуговування «Берегиня» добре відомий в Сумах. Його соціальні робітники безперервно доглядали за своїми підшефними, які не завжди можуть навіть вийти з квартири. Обходили, прибирали, забезпечували продуктовими наборами, а іноді готували вдома їжу і розносили своїм підопічним. 24-го ми не знали взагалі, що робити, то вже 25-го у нас люди готували вдома їжу, розносили по домівкам, тому що особливо було складно ті райони міста, де бомбили і бомбили постійно. І навіть страшно було готувати, і часу не було. Було ще момент складнощі в тому, що люди боялися виходити з домівок, і навантаження на працівників транспорт зупинився, було вдвічі більше. Тобто, якщо одна людина в нас, один працівник обслуговує вдома десь близько 10-12 осіб, то на той час було до 20 осіб. Людина період, коли не було обстрілів, намагалася вибігти, особливо було дуже, знаєте, страшно за лежачих, які були закриті в домівках, і ключі були тільки в соціальних робітників. Тобто, якщо не вона, то більше ніхто.
вирішували одразу, ви знаєте, рішення приходили самі. Вирішувалось, наприклад, коли закрилися магазини, ми не розуміли, що далі робити, де закупляти. Перше це було лежачі. Вони не вийдуть, їм ніхто нічого не принесе, крім соціального робітника. І тому, люди почули, як кажуть, ці, знаєте, наші думки. Люди приносили просто містяни, ті, які з сел привозили самі нам продукти харчування, це овочі, це закатку, це зверталися всі, де, звідки вони з нас знаходили, я навіть не можу цього сказати. Але допомогу ми отримували постійно, молоко, картопля, дякую, міська рада допомагала тоді, м'ясні вироби. Тобто все, люди, можу чітко сказати, голодними не залишилися. І навіть, ви знаєте, коли ми проводили опитування, то люди сказали, так ми були впевнені, що берегиня закупила, і вони нас будуть годувати. Тому це було таке, знаєте, як облегшення. Тільки в наше відділення вийшли на роботу, денні відділення, в яких відвідують молодь з інвалідністю, ми зрозуміли, що молодь є, треба ламати стереотипи, що люди з інвалідністю, вони не приносять користі. Спочатку ми ламали стереотип, що наші молодь вийшла на сцену, велику сцену, ми їздили за кордон, показували спектаклі з людьми, які мають захворювання Дауни, які мають ДЦП захворювання. На сьогодні ми взяли інший напрямок, це наближаємо перемогу разом. Сьогодні всі відділення займаються тим, щоб допомогти нашим Збройним силам, але ми це робимо на своєму фронті. Що ми робимо? На сьогодні ми в'яжемо теплі носки, сьогодні вже ми передали більше 200 пар нашим військовим. Це розпускали нитки, які потім спочатку ми передавали нашим організаціям, які плетуть сітки, але на сьогодні ми освоїли цю роботу. У нас хлопець, який має захворювання, він сам вміє плести рибацькі сіті, він сплів вже нам дві сітки, і ми сьогодні нав'язуємо, готовимо вже маскувальні сітки зимові на цей період. Також у нас, коли звернулися, що дуже потрібні коврики, вже давно забуті всім коврики, які наші бабусі плели. На сьогодні це дуже добре в молоді з інвалідністю виходить, і ми вже також більше 200 ковриків передали на позиції. Звісно, що обереги. Це те, що, знаєте, навіть просять військові через те, що вони, по-перше, люди з інвалідністю не мають поганих думок, а інструктор їх налаштовують на те, що ви розумієте, кому передадуться, що воно буде зберігати їх життя. І тому ми постійно передаємо, це вже до 800 штук оберегів передані на позиції хлопців. Це також балаклави. На сьогодні, вже немає меж, чого ми не робимо. Шию дівчата з молоддю. Це кропітка, важка робота, тому що навчити таких людей, які, в принципі, не мають інших, за своїм станом здоров'я вони не можуть працевлаштуватися. Тому єдине, їхні спеціалісти, викладачі, вчителі, це саме інструктори у відділеннях. І також слідуючий був запит, це окопні свічки. Всі на сьогодні отримували, дякуючи, гуманітарну допомогу. У нас є матеріал. На сьогодні ми працюємо також з окопними свічками. Уже 150 переданих, і ще на сьогодні стоїть от зараз на виготовленні ще 50 свічок, які дійсно потребують в тих умовах, де зовсім немає ні світла, нічого, і для наближення холодів, я думаю, вони дійсно будуть корисними. В Сумському центрі соціальних служб розповідають, що з початком війни зросла кількість звернень до психолога. За психологічними консультаціями звертаються і дорослі, і діти. Центру допомагають релігійні організації та волонтерські центри. Лише після 24 лютого сюди, за речами, прийшло близько 1000 осіб. Сумський міський центр соціальних служб – це заклад, який здійснює соціальну роботу з сім'ями та особами, які опинились в складних життєвих обставинах. На сьогоднішній день фахівці центру здійснюють надання соціальних послуг, першої психологічної допомоги, адже це актуально під час воєнного стану, і також ми надаємо гуманітарну допомогу. На сьогодні ми організували кімнату речей, де люди, які потребують цього, можуть отримати теплі речі, а також ковдри. У зв'язку з тим,
тим, що у нас велика кількість переселенців приїхала до міста Суми, то теплі речі і ковдри ми в першу чергу надаємо саме переселенцям. І продовжуємо здійснювати соціальну роботу з тими, які потребують підтримки. Це сім'ї, які постраждали від насильства в сім'ї, це сім'ї, де батьки несумлінно виконують батьківські обов'язки, а також це сім'ї, які взяли на виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опікуни-піклувальники. Наша категорія – це соціально незахищена категорія, тому тут важливий індивідуальний підхід кожній родині, адресний підхід, і все це забезпечують фахівці соціальної роботи. Додалось роботи і в Сумському центрі матері та дитини. Особливо після 24 лютого наша робота не змінилася, просто вона стала в більш складних умовах, зменшився колектив, частина евакуювалася. Але сьогодні ті люди, які зі мною, вони достойно виконують всю свою роботу. Ми продовжуємо працювати з жінками, які попали в складні життєві обставини, є ризик розлучення матері з дитиною. Це та ж сама категорія, яка була і до війни. Жінки-сироти, жінки з неблагополучних сімей, жінки, які перебувають в судових розбірках, і ми їм допомагаємо, жінки, які втратили документи, займаємо всім тим самим. Але сьогодні у нас, і це з березня місяця розпочалося, є жінки і сім'ї, де не одна дитинка, і різного віку, які прибули до нас із зон бойових дій, внутрішньо переселені. Це із області, і періодично у нас попадають і Херсон, і Харків, були вже різні у нас ситуації. Більше 6 років функціонує в Сумах Центр учасників бойових дій. Тут допомагають захисникам України та членам їхніх родин. Це і соціальна підтримка, і психологічна допомога, оздоровчі послуги, організація дозвілля і обов'язково юридичні консультації і їх супровід. На даний час обслуговується більше 3000 отримувачів послуги. Це учасники бойових дій та члени їх сімей. Із них, із 3000, це більше 1000 членів сімей. На даний час ми надаємо такі послуги. Психологічна допомога – це індивідуальні і групові консультації. Обов'язково надається юридична допомога і консультація, як у телефонному режимі, якщо наші отримувачі послугу не мають змоги до нас на даний час підійти. І так само, якщо вони приходять у наш заклад, то обов'язково кожному надається. Психологічна допомога надається як учасникам бойових дій. Оскільки у нас зараз такий час, то багато до нас звертається дружин захисників нашої України і також діткам загиблих захисникам, які на даний час втратили своїх батьків. Роботу працівника соціального захисту не хочеться називати роботою, адже тут випадкові люди не затримуються. Не всяке витримає щоденно стикатись з людським горем, проблемами і сльозами. Тут не працюють, тут служать. На благо. Люди з відкритою душею і щирим серцем.